Ну і наступ російських військ затягнувся. За 1,5-2 місяці основний напір завершиться. Про це заявив керівник головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов. За його словами, практика 10-річної війни показує, що наступальний потенціал будь-яка сторона понад 2 місяці не витягує. А наступальні операції агресора наближаються до 3 місяців, зазначив очільник ГУР. Він додав, що подальша ситуація буде залежати і від української сторони, звичайно ж.